Гарантувати безпеку виборців та членів комісії у день голосування вимагає від правоохоронців прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. На засіданні уряду він повідомив, що не виключає нових спроб з боку Росії дестабілізувати ситуацію в Україні. Павло Тирський далі. Це засідання уряду про останні приготування до парламентських виборів. Проблеми з їхнім фінансуванням немає, каже керівник секретаріату ЦВК. У дні, що залишились до неділі, у комісії закликають владу на місцях з'ясувати готовність виборчих дільниць. Перевірити всі приміщення, де відбудуться вибори, на предмет забезпечення їх електроживленням, питання пожежної безпеки, питання забезпечення зв'язку. Тим часом представники громадянської мережі «Опора» вимагають від ЦВК якнайшвидше оприлюднити точну кількість дільниць на Донбасі, де обиратимуть депутатів-мажоритарників. Для того, щоб ми не стали свідками партизанського голосування, коли відкриється невідомо де одна виборча дільниця, і виявиться, що 100 чоловік обрали в одномандатному мажоритарному окрузі кандидата. У комітеті виборців України засвідчують, у 99 випадках зі 100 закон порушують саме кандидати-мажоритарники. Особливість нинішньої виборчої кампанії – менше фактів адмінресурсу, але більше спроб підкупу. Факти підкупу виборців, які спроби підкупу, прямого чи непрямого підкупу виборців, які нами фіксовані, зараз ми орієнтуємось десь на 40% округів, що є така інформація. Міністр внутрішніх справ нагадує, згідно з новими законами, за підкуп виборців можна отримати до 8 років в'язниці. Також Арсен Аваков наводить статистику. Вже відкрито 227 кримінальних проваджень за зловживання у ході передвиборної кампанії. Найбільшу частину нарушень представлена зі сторони так називаємих самовидвіженців, більшість з яких є представники минулої влади. Але тут ви знайдете і тих, хто називають провладные партии и партии демократического блока, здесь среди нарушителей и «Батьківщина», и «Блок Петра Порошенка», и «Народный фронт», и партия Ляшка, и ряд других партий. Тим часом прем'єр-міністр вимагає від правоохоронців належної безпеки під час виборів, як для тих, хто йде голосувати, так і членів комісій. Яценюк очікує на нові спроби дестабілізації ситуації в Україні з боку Росії. Будь-хто, хто незаконно з зброєю, навіть думає про можливість зриву виборчого процесу, арештовувати і притягати до кримінальної відповідальності. Будь-які спроби по дестабілізації ситуації повинні в рамках закону жорстко пресікатися. Тим часом міністр оборони обурюється. Ті, хто захищає спокій України, самі не зможуть проголосувати на виборах. За його словами, лише третина учасників антитерористичної операції, а це близько 10 тисяч військових, зможуть отримати виборчі бюлетені. Вони зможуть, тому що вони внесли свої персональні дані в реєстр виборців, і тому що вони прийняті закон, який би дозволяв це робити за межами військової частини. Тому що ті підрозділи, які знаходяться в зоні АТО, вони всі знаходяться за межами військової частини. Проголосувати не зможе й більша частина переселенців з Донбасу. За даними міністра соцполітики, із 427 тисяч тимчасово переміщених осіб, лише 160 тисяч звернулось до Держреєстру виборців, щоб їх внесли до списку для голосування за новим місцем проживання. Павло Тирський, Микола Чеботарьов, Перший національний.